14 січня. Сьогодні церква згадує праздник обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а також святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Треба сказати, як сповнилось 8 день, коли мали обрізати хлоп'ятко і назвали його ім'ям Ісус, що надав був ангел, перше ніж він почався в лоні, Господь Бог наказав робити обрізання як обов'язок, котрий буде знаком союзу між мною і вами. Наказ той дав Господь Бог Авраамові і Мойсеєві. Наказав, щоб ізраїльський народ зберігав закон обрізання. Закон, що був образом і провіщенням нашого хрещення. А зі слів святого Євангелиста бачимо, що Ісус Христос підкорився законові. Бо ж сам Спаситель так каже: «Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а доповнити». І доповнив він закон той, коли замість обрізання встановив таїнство хрещення, коли водою і духом очистив нас від усякої нечистоти, і доповненим та досконалим новим завітом з'єднав нас із небесним. При обрізанні надано святому дитяті ім'я Ісус, коли бо архангел Гавриїл благовістив пречистій Діві воплочення Сина Божого, тоді сказав: «І вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус». Коли згодом святому Йосифу явився у сні ангел, він так само сказав йому, що пречиста діва породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус. Бачимо, як пресвята родина слухала цього голосу Господнього в своєму житті. Бачимо, як сам Господь, слухаючись закону, приймає це ім'я від його опікунів, від Йосифа і Пресвятої Діви Марії. Це ім'я Боже. Тому і ми будьмо послушні завжди законам Божим, законам церкви, і дотримуємося тих заповідей, яких Свята Церква, яких Господь Бог нам довіряє.